Доброго вечора. Вівторок, 9 червня, добігає свого завершення у селищі міського типу Глеваха Васильківського району Київської області. Палає база нафтопродуктів. Про це та інше далі у випуску в студії Павло Москальов. Мої вітання. Про головні події насамперед коротко. Обмін книжками між городянами стартував. У Миколаєві почала діяти перша міська поліція з буккросінгу. Біля води без біди. Рятувальники Миколаївщини спільно із спортсменами-водолазами провели акцію для дітей на березі моря. Такі мероприятия приносять пользу, тому що дають дітям, формують у дітей представлення, наскільки небезпечно шалити возле води. Сокіл Джура. Дітлахи Миколаївської області зібрались на фінал дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри. І розпочинаємо з основної теми сьогоднішнього дня. В селищі міського типу Глеваха Васильківського району Київської області палає база нафтопродуктів. Сталася пожежа резервуару з паливом обсягом 900 кубічних метрів. Отже, є уточнена інформація на 18:30. Рятувальники зупинили поширення вогню в бік військової частини, що розташована в 50 метрах від межі пожежі. Також зупинено можливість поширення вогню в бік нафтобази, КЛО. Ймовірність повторних вибухів є мінімальною. Екологічні служби постійно моніторять ситуацію. Наразі токсичних продуктів в атмосфері немає. За словами голови ДСНС, на ліквідацію пожежі знадобиться ще доба. Крім того, за його словами, інформація ЗМІ про те, що у ДСНС не було піни для гасіння та інших засобів, не відповідає дійсності. Цитую. У нас було 50 тонн піноутворювача, 30 тонн ми використали, 20 у нас ще є у запасі, запевнив голова ДСНС. І до місцевих подій. Замість 332 – 34 територіальні громади. В Миколаївській області обговорюють напрацьований перспективний план формування територіальних громад. Торкнулися даного питання під час засідання колегії обласної державної адміністрації. Робочі групи з опрацювання перспективного плану були створені у кожному районі Миколаївської області. Головний принцип – один район, одна громада. Перспективний план був захищений у Мінрегіонбуді. Зараз проходить обговорення в постійних комісіях обласної ради, а 12 червня має бути розглянутий на засіданні позачергової сесії обласної ради. Реформи не проходять безболісно, хоча економічна децентралізація вже дає позитивні результати. Застереження виникають у представників сільської місцевості. Їх хвилює кількість депутатів, повноваження старост. Щоб розвіяти міфи, інноваційний шлях розвитку необхідно обговорювати з людьми. Тому голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Мєріков доручив головам районів, мерам міст більше спілкуватися із населенням і проводити роз'яснювальну роботу. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Наслідче управління фінансових розслідувань Державної фіскальної служби України покладено завдання забезпечувати організацію досудового розслідування злочинів, які скоєні у сфері податкового законодавства, захищати громадян, суспільство і державу від кримінальних правопорушень. Протягом 2015 року керівництво слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області здійснювало організаційні та практичні заходи, спрямовані на підвищення якості виявлення та документування кримінальних правопорушень у податковій сфері. Виконання поставлених завдань досягається шляхом виявлення відпрацювання платників податків, які використовують схеми мінімізації податкових зобов'язань. Так, с января по май 2015 года в производстве следователей Следственного управления финансовых расследований находилось 110 уголовных производств, в том числе 30 по фактам совершения тяжких и особо тяжких преступлений. Непосредственно за указанный период следователями Следственного управления финансовых расследований начато досудебное расследование по 38 уголовным производствам, из них 13 по тяжким, особо тяжким преступлениям. Протягом 5 місяців поточного року завдяки слідчо-оперативним діям співробітниками податкової міліції припинено діяльність двох конвертаційних центрів. Було вилучено 65 печаток фіктивних підприємств. Встановлено, що послугами вказаних конвертаційних центрів користувалось 68 суб'єктів господарської діяльності. Загальна сума проконвертованих коштів протягом 2014-2015 сягає 220 мільйонів гривень. Период января и по май текущего года следователями окончено 33 уголовных производства, в том числе 6 по тяжким и особо тяжким преступлениям. Суд направлено 7. Всего по уголовным производствам установлен ущерб 4,5 миллиона гривен, из которых возмещено более 2,5 миллиона гривен. Крім того, слідчо-оперативними підрозділами здійснюється активна робота по боротьбі з незаконним обігом підакцизних товарів. В поточному році зареєстровано 8 кримінальних проваджень із незаконного обігу вилучено алкогольні напої, тютюнові вироби та спирт. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Біля води без біди. Миколаївські рятувальники спільно із спортсменами-водолазами провели для дітлахів інформаційно-просвітницьку акцію на березі моря. Юним відпочивальникам та їх батькам вкотре нагадали правила поведінки. В рамках програми діти ознайомились із основними засобами порятунку людей на водних об'єктах. Це рятувальне коло, жилет та звичайна мотузка. Імітуючи можливі ситуації, рятувальники показали, як правильно поводитись. Такие мероприятия приносят пользу, потому что дают детям, формируют у детей представление, во-первых, о профессии спасателя, насколько небезопасно шалить возле воды. Спортсмени-акватлоністи розповіли про підручні засоби порятунку. Наприклад, пластикову пляшку можна застосовувати як рятівний буй. Саме за нього потопаючий може зачепитися та таким чином довше протриматися на поверхні води. В город Очаков мы приехали, чтобы научить детей средствам спасения и показать наш вид спорта акватлон. Також рятувальники в особистій бесіді донесли до відпочиваючих, якими можуть бути наслідки необережного поводження на воді і що робити, аби не трапилось лиха. Я думаю, что то, что нам показали, это очень полезно знать, ведь, ну, может случиться. Купальний сезон в розпалі, тому слід бути обережними під час відпочинку. І тоді літо принесе лише приємні спогади. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаєві співробітники Державтоінспекції затримали групу молодиків, які катались на чужій машині. До того ж, керманич авто ледве тримався на ногах. На проспекті Леніна правоохоронці помітили автомобіль, який, згідно орієнтування, був схожий на викрадений. Інспектори зупинили машину та побачили, що всередині перебувають четверо молодих людей з явними ознаками сп'яніння. Жоден з них на питання, хто був за кермом, не відповів. Цим автомобілем я не управляв, я законопослушний людина і ні в якому випадку ніколи в житті не нарушав закон, чесне слово. Ви потребляли алкоголь? Ні в якому випадку. Ви зараз абсолютно трезвий? Звісно, точне слово. Звідки автомобіль, молодики пояснюють, що взяли покататися, обіцяли повернути. Водій поясняє, що транспортний засіб він взяв на річці біля Аляу. Я поки дійшла до берега, додому туди, і Степа сусід вийшов. Я говорю, Степа, ти приведи і забери мою машину сюди. Він говорить, їде. Правоохоронці запропонували водієві пройти на місці перевірку за допомогою сертифікованого алкотестеру «Драгер». Чоловік відмовився. Тоді його привезли до медичного закладу. Там молодик ніяк не заспокоювався, мовляв, не вживав спиртні напої. Експертиза показала зовсім інше. Відносно водія було складено два адміністративних протоколи за статтею 126 частиною першою, а також за статтею 130 частиною першої. За відсутність посвідчення водія, а також свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу, а також керуванням транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Подальшим розглядом справи вже займаються правоохоронці з центрального райвідділу міліції. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Що миколаївці шукають в інтернеті? Які теми їх цікавлять найбільше? І що запитують про наш регіон жителі сусідніх міст? Результати такого першого великого дослідження представили в Миколаєві експерти однієї з популярних пошукових систем. Кожного тижня жителі Миколаївської області ставлять понад 3,5 мільйони запитів у пошуковій системі. Пік активності, коли користувачі звертаються із запитами протягом дня, припадає на вечір. З 20 до 21 години в інтернет-мережі знаходиться більше чверті усіх користувачів регіону. Ще цікавий факт, що населення інтернету в цих областях, скажімо так, трохи старше, ніж в цілому по країні. Тобто, це дуже цікаво, що у вас інтернетом користується більше людей взрослого і пожилого возрасту, ніж в цілому по Україні. Кожен четвертий запит в інтернеті пов'язаний із пошуком інформації. Серед найбільш популярних тем – кіно, ігри, соціальні мережі, інтернет-сервіси. Популярність окремих тем часто залежить від сезону. Користувачі інтернету також активніше стали цікавитись новинами в країні і світі. В последнее время, ну, с началом событий в стране, очень сильно вырос число запросов про новости, где-то в 2-3 раза. То есть люди сейчас в основном спрашивают про новости, ищут новостные сайты.
Николаевск, Херсон ищет много информации и по образованию, и по здравоохранению, очень много запросов о здоровье и о воспитании детей. Мы видим, что интернет все чаще используется для решения разнообразных задач. Розповіли експерти і про особливості пошукових запитів миколаївців, яких немає в інших регіонах. У вас очень много спрашивают про монеты. То есть, вероятно, это связано с черной археологией. Ищут цены на монеты, ищут тех, кто хочет купить монеты, то есть хотят им продать. Такая вот забавная особенность. Найбільш незвичні і цікаві пошукові запити користувачів інтернету в Україні експерти зібрали, проаналізували і представили на карті. Тут відображено і оригінальні запити мешканців Миколаївщини. У Миколаєві у нас тут, як бачите, от є такі запроси, що в поході вегетаріанцю. Или почему комары кусают не всех. Вот. Ну или как вызвать хорошую погоду. Так что фантазия жителей Николаева, кажется, довольно безгранична. Відслідковували і те, що запитують про Миколаїв жителі інших міст. Основні теми – погода, покупки і розклад транспорту. Українці найчастіше цікавились Миколаївським зоопарком, а також миколаївськими голубами. Багато поціновувачів цієї породи, згідно із запитами, мешкає в Маріуполі. Загалом, говорять експерти, жителі України і нашого регіону в тому числі стали активніше використовувати інтернет у повсякденному житті. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ. А тим часом в одній з найбільш популярних соціальних мереж – Facebook – з'явився новий вірус. Поширюється він здебільшого через оманливі повідомлення, написано таким способом, аби викликати зацікавлення, щоб його відкрили або натиснули на посилання в цьому повідомленні. Тож користувачам Facebook варто бути уважнішим, аби не потрапити у віртуальну пастку. В Миколаєві почала діяти перша міська поліція із буккросингом. Це обмін книжками між городянами. Всі охочі можуть прийти і покласти на полицю свої улюблені видання. Натомість можна взяти, почитати будь-яку книжку, що міститься у вуличній бібліотеці. Таким чином книжки мандрують від одного читача до іншого. Ідейним натхненником появи полиці буккросинга у скверику перед Миколаївським національним університетом імені Василя Сухомлинського стала Ганна Шаловінська, яка поділилася книгами із особистої бібліотеки. Серед перших видань, котрі поставили на полицю буккросингу, є дитячі книжки, твори українських класиків, місцевих миколаївських письменників, у тому числі видання про кораблебудівну галузь області. Є тут художня і документальна література, романи і фантастика, кілька підручників і навіть сучасна філософія. Полицю з книгами ніхто охороняти не буде. Все побудовано на повній довірі до городян. Существує така статистика, я як соціолог статистик вам скажу, що навіть якщо 20 книг заберуть і не вернуть, і хоча б 10 будуть нових, які принесуть інші люди, це буде дуже-дуже хороший результат. І впродовж випуску будемо говорити ще про новини культури. Миколаївці, які відвідуватимуть художній музей імені Василя Верещагіна, матимуть змогу знайомитись із доволі цікавою експозицією. Сьогодні там відкрилась виставка «Закарпатська художня школа». За словами директора музею Сергія Рослякова, організація саме цієї виставки не випадкова. Одне завдань музею – знайомити миколаївців з мистецтвом різних регіонів України. Близько 30 робіт художників Закарпаття дістались запасників. Вони склали основу цієї експозиції. Яскраві кольори, динамічні сюжети – саме це відрізняє художників цього регіону. Є й інші чинники, що впливають на світогляд закарпатських художників. Ми знаємо, що це край, де очень развиты легенды, мифы карпатские, где очень много сказочных каких-то персонажей. И вот вся эта вот история литературно-этнографически художественная, она в какой-то степени нашла на этой выставке тоже свое отражение. Знайшло своє відображення і культурне різноманіття регіону. Серед імен художників – угорські, російські, українські – працюють в різних техніках. Вона дуже вражає тим, що тут настільки насичені краски, багатокольорові. Це Закарпаття. Воно завжди всіх радує тим, що є реалізм життя. Погляд перескакує з картини на картину, наче глядач танцює в хороводі барв. Тут стрімкі ріки, велична говерла і люди. Багато людей зобразили закарпатські художники, наче намагалися ухопити кожну мить життя. Олена Міщенко, Артем Білібов, ТНМ. Дітлахи з усієї Миколаївської області зібрались на фінал дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл-Джура».
Триватимуть змагання 5 днів на території Мішко-Погорілівської санаторної загальноосвітньої школи. «Сокіл Джура» – патріотична гра українського козацтва, яка проводиться з метою виховання в юнаків та дівчат глибоких національно-патріотичних переконань, підготовки молоді до творчої праці, військової служби та захисту вітчизни. Ми плануємо провести такий вид, як рятівник, тобто це вміння надати допомогу в екстремальних ситуаціях. Окрім того, у нас буде смуга перешкод – це фізична підготовка дітей. У змаганні беруть участь команди шкільних та позашкільних навчальних закладів освіти, дитячо-юнацькі громадські організації. Не завжди є можливість у дітей долучитися і відчути саме характер. Характер змагання, от тримати, ну, може, в ігровій формі зброю, але попадати в ситуації, коли можна захищати себе і товариша. Тому я думаю, що це дуже важливо, коли діти можуть просто грати в це і розуміти на собі, відчути, що таке захищати один одного, захищати свою команду, виховувати цей командний дух. На свято приїхали 15 команд. Випробовуватимуть себе на мужність, сміливість, рішучість, відвагу, стійкість. А які козацькі традиції знають учасники змагань? Я знаю, що у козаків завжди були кожухи, от це була традиційна одежда. Во-вторых, що вони завжди носили холодець на голові і завжди були мужественними і відважними. Варити куліш, наприклад, командою їсти, наприклад, там. Ви вмієте варити куліш? Да. На урочистому відкритті були присутні представники цивільного захисту населення. Демонстрували повчальні фільми, роздавали брошури, знайомили з предметами безпеки життєдіяльності. Цей консультаційний пункт дозволяє під час проведення масових заходів проводити навчання населення щодо дій за надзвичайних ситуацій, побутового характеру та також військового характеру. До урочистого відкриття гри «Сокіл Джура» спілка українського козацтва продемонструвала театралізовану постановку бою. Козаки радо розповідали юним друзям про традиції та побут наших войовничих предків. Найголовніше козача традиція – козаки об'єднались не по релігії, не по родственним відносинам. Головне, що їх об'єднало, це була земля, земля, на якій вони жили. І що потрібно довести до дітей, я вважаю, що ми повинні почувствувати себе хазяєвами на своїй землі. Діти з усією відповідальністю віднеслись до гри, приміряли на себе костюми воїнів сьогодення та минулого – солдата та козака. Які б тяжкі часи не переживала держава, народ завжди вірив у відродження країни, адже козацькому роду нема переводу. Рій! Сокіл! Наш девіз! Ми соколи, соколята, юнаки та дівчата! Будемо змагатися ми, щоб досягти висоти! Юлія Анісімова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Ще одне мальовниче місце на Чорноморському узбережжі Миколаївської області – база відпочинку «Южне». Зібрала учасників 6-х всеукраїнських літніх спортивних ігор із греко-римської боротьби серед ветеранів. За поєдинками спортсменів уважно спостерігали мої колеги Сергій Розумяк і Вадим Кучмій. Їм слово. Як доволі молоді, так і сивочолі ветерани греко-римської боротьби, серед яких декілька переможців та призерів чемпіонатів Європи та світу, залюбки виходили на двобої біля моря. Здавалось, що сама природа додає сил і бажання стати найкращими. Турнірна атмосфера, рівна як і організація змагань, також надихали на перемоги. Все дуже подобається, і всі дуже довольні, і прекрасне тепле море, в общем, умови дуже хороші. Атмосфера дуже, дуже гарна, дуже доброзичлива, всі друзі, всі, ну, в общем, я їхав сюди з удовольствием. Поєдинки на килимі були дуже цікавими. Адже в усіх вікових та вагових категоріях почалась справжня чоловіча боротьба. Найбільш видовищними стали фінальні двобої, яких визначалось як переможці в особистому заліку, так і лідери командних перегонів. Атлети корабельного краю, переважно майстри спорту, на рідній землі показали високий спортивний рівень, виборовши 13 медалей різного гатунку, в тому числі 7 золотих, 4 срібні та 2 бронзові. Первая встреча была у меня с Николаевским парнем, боролись нормально, выиграл. И вторая встреча была, ну не знаю откуда, но тоже парень нормальный, вот, тоже выиграл и так стал чемпионом Украины. В этом году, конечно, мне было посложнее, получил травму, одно, потом второе, ну, старался. У командному залику
збірна Миколаївської області стала володарем срібної нагороди, поступившись лише суперникам з Дніпропетровщини. Наостанок треба зазначити, що турнірні баталії дуже потішили як глядачів, так і почесних гостей змагань. Гордость за вот этих вот ребят, Борцов, которые делается первое замечание. Уже далеко не третий, не четвертый десяток и сохраняют такую форму. Это говорит о том, что они ведут здоровый образ жизни, что они прекрасные ориентиры для нашего общества. И дай Бог им здоровья и победы. Оці люди не забувають спорт, що вони для дітей являються прикладом, величезним прикладом про те, як треба себе вести в цьому житті. Я вважаю, що це дуже потрібно і необхідно для того, щоб Україна процвітала. Сергій Разумяк, Вадим Кучмій. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. А взагалі організатори будь-яких спортивних змагань говорять, що головне не перемога, головне участь і перемагає дружба. І от сьогодні, 9 червня, в світі відзначають Міжнародний день друзів. Свято засноване саме для того, щоб незалежно від життєвих обставин ми нагадали своїм друзям про те, наскільки вони важливі для нас. І хоча засновник цього неофіційного свята залишився невідомим, та це не позбавляє День друзів популярності, тож ми вирішили запитати у наших городян, що саме вони вкладають у поняття «дружба». Це якби довір'я друг другу, велике довір'я, розуміння, підтримка в потрібне час, в потрібний час. Ну, в принципі, все. Мені здається, що дружба, ну, от є друг, то чоловік, вот, с которым можно поделиться тем, что у тебя есть. Для меня дружба, в первую очередь, это очень теплые отношения между людьми, когда они друг друга понимают с полуслова, буквально. Для меня дружба – это взаимная помощь без какой-либо выгоды. Это для меня дружба. Доверие, прежде всего. Доверие, понимание, принятие человека таким, какой он есть – это, наверное, самое главное. Взаимопонимание. Вот и все. Більше нічого. Ну, а наступний наш герой є другом повітря і птахів. Миколаївський парапланерист Максим Герин здійснив патріотичний політ над Буським лиманом. Відповідне відео екстремал виклав в інтернеті, тож далі пропонуємо подивитись на захоплюючий політ. Миколаїв – це Україна. Політи з прапором на параплані над Південним Бугом. Саме так екстремал підписав це відео. Місце польоту – Бузький схил в районі села Козирка. На фоні видно виробничі потужності Миколаївського глиноземного заводу, які розташовані на протилежному березі. Слід відзначити, що прапор спеціально зробили для польоту. Його розміри перевищують стандартні 3,5 на 2 метри. Це вже не перший екстремальний вчинок на підтримку України. Нагадаємо, що раніше миколаївські парашутисти здійснили стрибок з літака у шароварах і вишиванках. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Давайте всі будемо готові на ось такі екстремальні вчинки заради нашої країни, єдиної України. Все на сьогодні. До завтра. Всього найкращого. Бувайте здорові!